Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, медіа-центр України «Укрінформ», продовжує свою роботу. 9-й рік триває війна, і сьогодні вже 271-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам ЗМІ, які розповідають світові правду про цю війну. Сьогодні я хочу від всієї нашої команди привітати всіх причетних з ним десантно-штурмових військ Збройних сил України. Ми дякуємо вам, наші захисники і захисниці, і вічна слава тим, хто, на жаль, загинув під час цієї війни, захищаючи нашу свободу та незалежність. Хочу представити вам нашого спікера сьогодні. Сьогодні у нас Юрій Гнат, речник повітряних сил Збройних сил України, і ми будемо говорити про ситуацію у нашому небі. Пане Юрію, тож яка ситуація останніми днями, що відбувається, які, можливо, зможете дати прогнози? Ну так, приєднуюсь, зрозуміло, щодо ваших слів, і нашим десантникам хочеться теж передати вітання і всьому українському народу, тому що гідність та свобода – це про нас, це про українців, про Збройні Сили України та всі сили оборони, які боронять нашу державу. Дійсно, і вічна пам'ять тим, хто сьогодні не з нами. Хочеться з цих слів, власне, почати. І почати те, що непрості так у нас сьогодні ситуація на лінії фронту, дещо є затища у небі, зрозуміло, що противник не може завдавати так масовано ракетних ударів, як це робив там, робить періодично, так, мусить дещо свої запаси накопичувати. Ми ж не раз про це говоримо, що Україна терпить сьогодні не так Збройні Сили, як український народ. Цей тероризм від Росії, ракетний тероризм. Але на лінії фронту все одно гаряче. На сході країни тривають серйозні бої із залученням артилерії, також авіації, як авіація противника атакує наші позиції. Зокрема, то це штурмовики, так, Су-25, вертольоти армійської авіації. Так само і наша авіація теж підтримує наші наземні війська. І ситуація там доволі таки непроста на цій лінії фронту. В той час, як вже в Херсонській області, ми бачимо стабілізацію лінії фронту по річці Дніпро. Ворог там дещо займає позиції, укріплює. Так само укріплює систему протиповітряної оборони, яку треба буде нам знищувати рано чи пізно. І тому наші війська теж роблять певне посилення на цьому напрямку, щоб, власне, атакувати або ж оборонятися від ворожого нападу. Як бачимо сьогодні, ну, цей день, немає таких потужних обстрілів, є обстріли реактивною артилерією, застосовуються також ракети С-300 противником. По прифронтових місцях ворог все ж застосовує ці зенітні ракети, руйнуючи приватну інфраструктуру. Ще раз хочу нагадати, що це зброя, яка завдає передусім важких наслідків саме цивільному населенню у прифронтових містах, тому що противник використовує зенітні ракети С-300 з далеких відстаней. Точність, якщо можна говорити про якусь точність цих ракет, це 30-40 кілометрів, якщо ця ракета летить 150, це, відповідно, дуже велика похибка при влучанні. І тисячі вражаючих елементів цієї зенітної ракети у мирному місті спричиняють до важких наслідків. Від ударної хвилі можуть там невеликі будинки, такі як хрущовки, ті ж самі, вони можуть бути зруйновані, а тисячі уламків летять в мирних мешканців. Це не інакше, як зброя тероризму, з якою треба теж нам боротися. Загалом бачимо, повітряні сили готові відбивати повітряний напад противника усіма наявними засобами, які сьогодні є. Протиповітряна оборона на сьогоднішній день – це не лише зенітні ракетні комплекси повітряних сил, представлені комплексами С-300, БУК-М1, С-125. Також винищувачами, так, винищувальна авіація – це здійснює прикриття з повітря від повітряних цілей, таких як БПЛА, ударні БПЛА, крилаті ракети ворога. Протиповітряна оборона – це ще й ППО сухопутних військ, тих самих десантно-штурмових військ, які сьогодні теж святкують своє професійне свято, військово-морських сил та інших сил оборони.
Саме ППО «Сухопутник ВІ» сьогодні посилюється. Ми бачимо, від Франції надійшло вчора 2 батареї ППО. Ну, приблизно це ППО невеликого радіусу дії, таке приблизно як радянська оса, скажімо, по характеристиках, з дальністю застосування до 10 кілометрів, по висоті 6 кілометрів. Ну, але ці системи, які мають власні радари, тобто радіолокаційне виявлення цілей, можуть суттєво допомогти у знищенні саме ворожих безпілотників, таких як дрони «Камікадзе». Так само ми бачили поставки до ППО сухопутних військ «Евенджери» американські на базі «Хамві», озброєні зенітними ракетами «Стінгер», теж які мають систему виявлення цілей і знищення його. Це допомагає саме, чому система виявлення цілей, це допомагає, буде ефективно знищувати, тому що в погану видимість, яка є, скажімо, сьогодні в Києві, так, чи в темну пору доби, коли візуальну ціль виявити важко, система, яка має своє радіолокаційне виявлення, направляє ракету точно в ціль. І також інші системи, які нам вже надані партнерами, ті ж самі гепарди, усе це сьогодні працює в цій системі протиповітряної оборони. На жаль, захистити всю територію України, Україна, повітряний простір дуже великий, як і сама Україна, одна з найбільших країн в Європі. І для того, щоб охопити всю ділянку фронту, весь повітряний простір, потрібно додаткові сили та засоби, яких нам вкрай сьогодні бракує. Це озвучило вже вище військове керівництво держави, та що ті комплекси, які надані саме повітряним силам, ми говоримо про «Айріс-Т», це одна установка на даний час. Німецька промисловість обіцяє нам, зрештою, найближчі місяці додати ще кілька установок, які вже створять певний один підрозділ, буде працювати цілий, який зможе прикрити доволі таки близько 100 кілометрів ділянку фронту. Так само маємо дві системи NASAMS, які, як і «Айріс-Т», вже проявили себе в бойових діях, в протиповітряному бою. Ну, фактично, 100% влучання з цих комплексів – це дійсно сучасні комплекси із гарною системою виявлення цілей, а також і ракетами, які фактично 100% знищують крилаті ракети ворога. Тут теж проблема така, що, на жаль, мало цих пускових маємо, так, для того, щоб дійсно перекрити, і очікуємо від наших партнерів нових надходжень. Маємо також, заява була уже нашого вищого військового керівництва, що надійшов нам комплекс «Хок», хоч він і, скажімо так, морально чи фізично застарілий, але цей комплекс теж здатний ефективно відпрацьовувати по тих самих дронах «Камікадзе». Ну і зрештою, якщо брати до уваги, які сьогодні в нас комплекси є основою нашої протиповітряної оборони, це С-300 та БУК-М1, це теж комплекси 70-80-х років, які теж є фізично та морально застарілими. Тому все, що нам надають партнери, зрештою згодиться нам для того, щоб захищати Україну, захищати наше небо від тих загроз, що є вже сьогодні, і від потенційних загроз, які можуть виникнути в подальшому. Пане Юрію, ми бачили заяву від наших колег і наших партнерів поляків, і вже підтримали їх і немці, в тому, що вони не проти того, щоб вздовж українсько-польського кордону було розміщено систему «Патріот». Скажіть, будь ласка, теоретично, чи може статися так, що ця система буде боронити не тільки простір повітряний Польщі, а може і західну частину нашої країни? Ну, знаєте, спочатку повномасштабного вторгнення Росії, українська держава, український народ, діаспора українська, всі просили весь світ захистити нам наше небо, закрити небо, надати зброю Україні, надати літаки. Ну, дуже хотілося б, щоб це сталося, і все ж таки хоча б на тій ділянці фронту якось захистити наше небо саме цими комплексами. Ще одна така значна для нас заява. Заява була від керівника Ради нацбезпеки Ізраїлю про те, що Україна може отримати балістичні ракети від Ізраїлю, якщо все ж таки Іран передасть балістичні ракети Росії. Наскільки це б, умовно кажучи, мінімізувало ті наслідки таких обстрілів і допомогло нам? Ну, зрештою, ми знаємо, що Ізраїль є країною, яка має передові технології у військовій сфері та в оборонному промисловому комплексі цієї країни.
І ми знаємо порядок світовий, так, тобто в світі дотримується, світ – це не Росія, цивілізований, і дотримується все ж таки тих норм про передачу зброї іншим країнам. І якщо Ізраїль піде на, той, на такий крок, який ми можемо тільки вітати, який розблокує передачу Україні, ну, в тій чи іншій програмі військово-технічної допомоги озброєнь ізраїльських, то, безумовно, це буде великим для нас кроком вперед. Шановні колеги, ваші питання, прошу мікрофону представлятись. Алла Шершень, Укрінформ. Враховуючи звільнення Херсонської області, чи відбуваються наразі зміни на російських військових аеродромах, чи відбувається там пересування літаків, якщо так, то куди? Дякую. Ну, власне, звільнення Херсонщини, яке ми нещодавно радісно спостерігали, дійсно надихнуло і народ, і дещо ну, змінило тактику застосування російської авіації, тому що в основному аеродром, який от славнозвісна Чорнобаївка, всі знають Чорнобаївку легендарно, так, там, де слідкувалися в основному армійська авіація, тобто гелікоптери противника. Ну, таким чином ті гелікоптери, ну, потрібно кудись перемістити. Так же, ну, і потрібно інше місце стоянки. Є Джанкой, є ще 4 летовища в Криму, які використовує ворог. Це наші аеродроми, нашого Криму. І таким чином противник, ну, трошки далі буде, трошки більше часу тратити на підльот, зрозуміло, що витрачати з іншого. Так само є аеродром Чаплинка, ми знаємо. Для авіації, зрештою, відстані особливо такого значення немає. Авіація, якщо це ми говоримо взагалі про літаки, про винищувачі, це буквально підльотний час трішки зміниться. Але, зрештою, все одно це менше аеродромів, менше литовищ. Ми знаємо, що близько 40 аеродромів використовує Росія для того, щоб довкола України здійснювати певні якісь дії. Це аеродроми Білорусі, окупованого Криму, територія Росії. То ці аеродроми використовуються різною авіацією, і бомбардувальниками, штурмовиками, винищувачами, і гелікоптерами. Ну, добре, що мінус 2 аеродрома, то для нас це тільки позитив. Скажіть, а чи переміщують вони літаки з аеродромів, які межують з Херсонською областю? Чи перемістили росіяни? Літаки? Ну, літаки завжди в повітрі, скажімо так. Літаки, які сьогодні спостерігаються на радарах, вони, ну, виконують певні завдання. Лише погодні умови ще впливають доволі таки потужно. Зараз ми бачимо зміну погодних умов, погана видимість, і авіація стала менше задіюватися. Ну, безумовно, якщо вони встигли в більшій мірі втекти на лівий берег Дніпра, то зрозуміло, що вони встигли і врятувати певну кількість техніки. Але ми бачили і перетрофеєні, як назвали, це вже гелікоптери, які колись були наші, потім їхні. Тепер ми знову отримали ці гелікоптери. І наші інженерно-авіаційна служба буде їх відновлювати, зрозуміло, стануть вони до строю. Певно, що якийсь відсоток було, можливо, і втрачено, але більшу частину зрозуміло, що вони перемістили. Прошу питання. Доброго дня, пане Юрій. Лоренцо Кременезі, Кореа Делла Сере, Італія, Мілан. Останнім часом ви повторювали, і сьогодні ви повторили цю тезу про те, що системи протиповітряної оборони поліпшуються, і ви здатні збивати більше повітряних цілей супротивника. Чи можете ви сказати, що зараз Росія для того, щоб поцілити по цілях на території України, вони мають застосовувати більшу кількість ракет за один залп? Чи можете ви надати оцінку кількість, на яку кількість ракет росіяни мають вистрілювати за один удар для того, щоб пробити повітряну оборону України? Так, не думаю, зрозумів всі і першу частину питання. Зрозуміло, так, ми постійно оприлюднюємо інформацію, об'єктивну інформацію. Ми не Росія, ми показуємо об'єктивну інформацію.
не брешемо, як країна окупант щодо того знищення міфічних цілей, які вони знищують постійно у своїх зведеннях Міністерства оборони брехливих. І вдається дійсно неймовірні речі українській протиповітряній обороні це знищувати. От ми бачили минулого тижня, так, це з 96 75 ракет знищено, так, ще дрони камікадзе 10 додаємо, це, ну, всі фактично всі цілі знищили, із дронів було знищені. І дивуються так і наші західні партнери, і інші, ну, як ви можете от так ефективно відпрацьовувати ті завдання, дійсно, що ну, відповідь проста. Великий досвід вже має українське військо, повітряні сили, інші складові сили оборони. І це все, ну, досягається непростою ціною. Також в нас є теж втрати в цьому напрямку. Працюють не лише зенітні ракетні війська, працює авіація щодо збиття крилатих ракет, працюють мобільні вогневі групи усіх збройних сил. Тобто з ПЗРК теж збивається чимало ракет на сьогоднішній день, тому що не може сьогодні протиповітряна оборона, яка має на озброєнні недостатньо зенітних вогневих засобів, маю на увазі комплекси С-300, БУК-М1, це та основа, яка є. Те, що надали партнери, воно теж працює, ну, але, ну, в малій кількості. ППО сухопутних військ, ПЗРК. Україна дуже велика держава, перекрити всю її територію надзвичайно важко. Ворог використовує усі види розвідданих, повітряну розвідку, агентуру, для того, щоб володіти інформацією, де саме розміщено наше ППО, щоб прокладати маршрути ракетам та дронам камікадзе таким чином, щоб уникнути їхнього знищення. І, але разом з тим, наша протиповітряна оборона і розвідка, яка має теж певні дані, роблять все для того, щоб унеможливити такі плани окупанта. Ось, і стосовно питання, так, я не відповів ще, друга частина питання була про... Щодо скільки потрібно випустити ракет, щоб так, все ж таки досягнути цілі. Так, потрібно, зрозуміло так, що окупант спочатку, вони застосовували ракети, ну, в невеликих кількостях, так, дозовано, скажімо так, застосовували по 4 ракети, по 5. По Харківській ТЕЦ було застосування 12 ракет, 9 із них було збито, в тому числі в той час. Буває 4 калібра за акваторією Чорноморя, усі 100% збивається. Ворог, ну, прекрасно розуміє, що якщо будуть випускати вони ракет менше, то вони будуть більш ефективно знищуватись, тому що протиповітряна оборона не буде так роззосереджена, увага роззосереджена, як людей, так і вогневих засобів. Таким чином ворог не тільки застосовує зараз масовану, коли має можливість це зробити, коли має достатню кількість накопичених ракет, вони ще застосовують їх комбіновано з дронами камікадзе, застосовують ракети з різних напрямків, тобто випущені з літаків стратегічної авіації Ту-95, Ту-160, ракети Х-101, Х-555. Вони летять з обох сторін України, з північного і з південного напрямків. Літають через Республіку Молдова, зокрема. Так само в той же час запускають ракети з носіїв в Чорному морі, з кораблів, ракети «Калібра». Оце це летить одночасно. Це масована ракетна атака, яка потребує залучення усіх сил та засобів, які ми маємо на сьогоднішній день, для того, щоб максимально ефективно знищити повітряні цілі. Завдяки, от, власне, такій спільній роботі, зосередженості, увазі, вдається досягати цих результатів. Але, ну, щоб було ще краще, і ворог, треба більше засобів, і ворог, розуміючи це, теж виснажує нашу протиповітряну оборону, це зрозуміло, це вже заявили і розвідки західних країн, що буде використовувати і надалі дрони камікадзе, щоб виснажувати нашу протиповітряну оборону. Ще питання? Сорі. І, будь ласка, друге питання стосовно ракети, яка впала на території Польщі. Наскільки всі розуміють, Україна намагається брати участь у цій комісії, що працює на території Польщі.
Чому, на вашу думку, президент Зеленський був так впевнений, що це була не українська ракета, а російська? Наприклад, в Італії в Італії, взагалі в країнах НАТО виникла така дискусія, чому Україна так намагається відсторонитись, заперечувати той факт, що це може бути українська ракета С-300. Чи є якісь, і тому питання таке, чи є якась... Можу я коментувати заяви Верховного Головнокомандувача, тому що тим паче я представник повітряних сил. Але маємо брати до уваги такі питання, що Україна зацікавлена в об'єктивному розслідуванні. Про це і говорив і президент, так само, що хоч долучити наших фахівців українських, які мають великий досвід роботи з цими уламками. У нас кожний день падають ракети в Україну. І спеціальні групи, слідчі комісії створені, які ідентифікують, мають зразки і можуть виявити оперативно і надати допомогу тим польським колегам, які там зараз займаються. Хочу ще раз сказати, що відбулося, те, що відбулося, все ж таки наслідки російської агресії. Це не заперечує ніхто у світі. Ми всі розуміємо, що сталося. Масивна атака, Україна себе захищає. І ми розуміємо, що протиповітряний бій, який був власне на західних теренах, тому що 100 ракет, 15 було збито в повітряному командуванні «Захід», тільки 10 на Львівщині, ті ракети, які атакували Добротвірську ТЕС. От, імовірно, так, ми знаємо цю історію. Тим ракетам, які туди летіли, якщо 15 збили, значить їх було ще більше, так? Проти них застосовувалось близько 30, ну, можливо, так, ракет зенітних. Це великий протиповітряний бій. Це фактично близько дуже до кордонів з територією Польської Республіки. Тому, власне, наслідки цього бою, це все наслідки російської атаки. І ми розуміємо це, що сталося і в Молдові приблизно такий самий випадок. Я вже це говорив буквально щойно на іншому коментарі. Кілька тижнів тому проліт ракет крилатих ворога в суверенному просторі, так, в повітряному просторі суверенної республіки Молдова. Пролетіли вони, збиті були ракети вже на Вінницькій області, на територію країни, і уламки ракет російської полетіли, власне, і впали в Молдові. На щастя, тоді ніхто з людей не постраждав. На жаль, у Польщі загинули люди, і співчуття їм. Ще питання, прошу. Thank you. Доброго дня, Нью-Йорк Таймс. Ви сказали, що... Ви тільки що сказали, що на Львівщині летіло 15 російських ракет. І у відповідь було запущено 30 українських. І чи це загальне правило, що на одну ракету десь треба застосовувати дві ракети у відповідь? А також питання щодо іранських балістичних ракет. Чи є якась нова інформація щодо їх передачі від Ірану Росії? Дякую. Я умовно кажу так. Зазвичай по повітряній цілі випускаються дві зенітні ракети. Дві. Тобто для того, щоб було більше шансів її знищити. Тому що не завжди, зрозуміло, що ціль ракети, взагалі, які противник запускає по Україні, вони спроєктовані так, це новітні ракети. Фактично Х-101, вони випускались рік-два тому. Знаходили уламки, де ракета 19-20 року випуску, по ній летить ракета 70-го року випуску. Тобто зенітна ракета С-300 чи БКМНи. Тому зрозуміло, що це, як правило, повинно запускатись дві ракети. Як приймає керівництво на місцях рішення про одну чи про дві, це вже як прийнято на місцях. Я умовно припускаю, так, що було випущено стільки-то, якщо летіло близько 20 в регіон, не тільки на Львівщину, а на західний регіон, так, то могло бути випущено 30 по них. Я, щоб уявити собі масовість проти повітряного бою, що це було дійсно потужна атака. І от, власне, я навіть відповів на це питання, так? І друге, щодо Ірану. Так, щодо Ірану, ми маємо інформацію сьогодні про
реакцію, власне, світу на ту всю історію. Про Ізраїль ми вже говорили сьогодні, що якщо буде надана Україні дійсно та допомога, яка допоможе нам захиститися і від тих нових викликів, які ми маємо. Ну, щодо того, чи володіє Росія вже цими ракетами, чи все ж таки є якась пауза, ну, поки що ми не можемо стверджувати. Думаю, що тут більше головне управління розвідки, можливо, нам розповість стосовно цього питання. Прошу питання. Вітаю, пане Юрію, з Днем Гідності та Свободи. Назар Войтенков, П'ятий канал. Хотів доєднатися до колеги з приводу кримських аеродромів. Раніше президент Зеленський сказав, що росіяни курять де попало, і хай курять ще де не попало. На вашу думку, чи можемо ми в найближчому майбутньому чекати бавовну на кримських аеродромах? І друге запитання. Стало відомо, що Буки, тобто С-300 і С-400 з Білорусі РФ бере собі. Чи матимемо з цього якісь наслідки на території України? Спасибі. Ну, давайте з С-300 одразу, тому що інформація так, що Росія їх використовує, знаєте, як зброю терористів, я вже про це, здається, казав так сьогодні, що 300-ки їм сьогодні не потрібні для захисту повітряного простору, вони їх використовують як балістичні ракети. Тобто от вони летять по такій балістичній траєкторії з напрямку 150 кілометрів, до 150 може бути менше. І, очевидно, вже багато випустили цих ракет, що, можливо, з Білорусі просто ближче довозити, ніж десь там з Далекого Сходу і так далі. Тому що С-300, вони є виробниками цих комплексів, виробниками цих ракет, в них їх багато, на жаль. І вони можуть не собі дозволити їх отаким чином собі утилізувати, навіть якщо в тому плані. Тому що вони мають сьогодні великий спектр протиповітряної оборони та озброєнь. Це БУК М1, БУК М2, БУК М3, ТОР, Панцир, С-300, С-400 і так далі. Тобто С-300 їм зараз фактично не дуже то й потрібні. Вони розмістили вже на території Білорусі і в тому числі і Іскандери, так ми знаємо, а також С-400 стоять і вже охороняють начебто і повітряний простір Білорусі. От тому виникла в них така от необхідність перекинути їх на Донбас, щоб завдавати ударів тими ракетами, можливо, не лише по інфраструктурі прифронтових міст, але і по військах, можливо, так, по наших позиціях. Тому це все військове керівництво знає, тобто, очевидно, що будуть певні. Ну, ми ж теж не сидимо і не спостерігаємо за цим. Збройні сили роблять все для того, щоб знищувати їх максимально ефективно. І друге питання у нас щодо бавовни в Криму. Всі чекають, і ми чекаємо, і любимо, коли вони курять. Курити це добре, коли курять вони. І чекаємо дійсно, що від наших партнерів насправді далекобійного озброєння хотілося, щоб вона в нас з'явилася якомога швидше, щоб була в нас довга рука, щоб діставати. Ми не збираємося захоплювати територію Росії і так далі. Ми збираємося повертати своє. Збройні сили України мають повернути наших людей до наших домівок. Оце головна мета України. І ворог має бути, крім того, заплатити за все, що він робив в нашій державі. У нас ще питання є. Майкл Шор, журнал Newsweek. Ви згадали, що приблизно треба дві протиповітряні ракети для того, щоб збити одну ракету. І це дуже добре, що Україна отримує більше засобів протиповітряної оборони, але що Україна робить для того, щоб отримати саме боєприпаси для цих систем? Дякую. Ну, скажу вам так, що системи йдуть в комплекті з боєприпасами. І очевидно, що навіть літаки, які ми хочемо отримати, вони теж мали б йти з тим широким спектром озброєння. Тому що мова зараз всі говорять про ППО, але
вже дещо літаки відійшли на задній план, бо це довша перспектива, це зрозуміло. І ми це прекрасно розуміємо, що літаки – це більш довгострокова перспектива, бо треба підготувати людей, пілотів, інженерний склад, а так само підготувати інфраструктуру, яка сьогодні потрібна для літаків західного виробництва. Бо літаки – це теж є засоби протиповітряної оборони, ними теж можна збивати крилаті ракети та інші цілі. І таким чином, так, зрозуміло, що десь сьогодні у нас зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Т», який сьогодні працює, вже збиває повітряні цілі. І ми, безумовно, потребуємо як поповнення цього комплексу іншими установками, так само поповнення боєкомплектом. Так само потребуємо ми і інших озброєнь, про які ви сказали. У нас великий спектр сьогодні є саме засобів протиповітряної оборони сухопутних військ. Щодо їх боєприпасів до них, зрозуміло, що питання піднімається і буде підніматися перед нашими західними партнерами, це очевидно. Якщо ж ми отримали ці засоби вогневого ураження, то зрозуміло, що будуть до них надані і боєприпаси. Що стосується тих систем, які сьогодні є на озброєнні основою, це БУК М1 і С-300, так, повітряні сили, які збивають, і ми витрачаємо дійсно таки багато ракет для того, щоб збивати як літаки, так вертольоти, так і безпілотні літальні апарати. Це вже 8 місяців війни, фактично щодня застосовуються ці ракети. Зрозуміло, що є певні моменти, так, є певні ризики щодо саме до бойового комплекту, так як називають, саме ракет. Ми знаємо, що Збройні Сили України отримували вже допомогу і від наших західних партнерів, зокрема словацький комплекс С-300, який був поставлений Україні, це один комплекс. Певна річ, що йдуть консультації з іншими нашими партнерами, які мають на озброєнні цю техніку і можуть надавати, а може вже і надавали інформацію, я такою не можу розкривати, а може і надавали теж озброєння для того, щоб посилити нашу систему протиповітряної оборони. У нас є останнє питання, прошу. І, будь ласка, останнє питання. Ми знаємо, як удари по інфраструктурі впливають на життя цивільного населення, але яким чином ці удари впливають на роботу Збройних сил України і яким чином Збройні сили України, саме військові підрозділи, захищаються від цих наслідків? Дякую. Наслідків чого? Наслідків ракетних ударів по інфраструктурі. Удари по нашій інфраструктурі, а як вони впливають саме на військових? Ну як же не впливають? Військові такі самі українці, як і люди, які проживають в містах. У військових є сім'ї, є діти. І військові розуміють, що саме від них залежить, чи буде світло, чи буде тепло, чи буде працювати взагалі країна як єдиний механізм. Зрозуміло, що економіка країни теж впливає на те, щоб забезпечувати військових всім необхідним. А якщо ми говоримо безпосередньо про війська, які знаходяться на передовій, які знаходяться в бою, то військові забезпечені автономними засобами для свого існування і мають відповідно і дизельні там генератори і так далі, і так далі. І йде допомога від країн Заходу, зокрема і Німеччина, і Франція, і інші країни допомагають саме із цими засобами сьогодні, тому що бачимо, вже наступила мінусова температура. І ці засоби обігріву, засоби, які допомагають в польових умовах вирішувати певні питання військам, дуже необхідні. Особливо на колісній базі, особливо мобільні, які можуть суттєво допомогти. Ми бачимо, що цього всього немає в Росії. Росія як хизувалася, що друга армія світу, а в них навіть теплої форми немає для своїх мобілізованих, які зараз просто в полях замерзають. В українській армії ситуація значно краща. І значно краще вона завдяки тому, що держава дбає про своїх військових, про своїх людей. І значно краще тому, що саме наші партнери, наші союзники, членів країн НАТО допомагають нам із амуніцією і з цими речами.
Я дякую вам. З нами був Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Шановні колеги, а вам всім у День гідності та свободи я хочу побажати нам найскоріше на швидкої перемоги. Тож слава Україні! Героям слава!